Сьогодні купили авокадо, вони, до речі, подорожчали, скоро закінчать. Ну що ж, настав наш час обідати! І ми вже були помити чистенько, і ми тепер готові рухатись вперед на закупи, продовжити, бо ми тільки заїхали в протерію, в гучевий магазин, тобто. Там є дуже цікаві такі лайфхаки, які вона розповідає про те, як приготовлювати їжу трішки там. Купувати чи не купувати? Ну проголосуй, постав лайк, якщо ти хочеш, щоб ми купили цю машинку, вона автомат, так? Помити чистенько, і ми тепер готові рухатись вперед на закупи, продовжити, бо ми тільки заїхали в протерію, в гучевий магазин, тобто. І зараз треба рухатись далі. Дякую! О. А, це, да, що ми вибираємо? Це ще педалька є, так? Да? Ага, ось ця педалька. Точно. Дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, яка де коробка. Ми хочемо купувати зараз ось цю машинку для того, щоб... Що ти робила? Виявляла свою творчість в житті. Купувати чи не купувати? Ну проголосуй, постав лайк, якщо ти хочеш, щоб ми купили цю машинку. Вона автомат, так? Ніжна. А це погано? Це добре? Я просто не розбираюся. Я сама не розбираюся. Але хочу розібратися. Не знаєш це? Клас, ми все таки дочекались, поки вона ще дешевше стане. Це ж так, там ще якась була. Це клас у нас. Може, подзвони Ліні по відеозв'язку, спитай її, щоб підтвердити. Все, ідея прийшла, зараз будемо дзвонити. Купили, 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 купили. Ю-ху! Ну що ж, ми купили. Ми вже їдемо пакувати всі речі. Купили багато штучок. Сьогодні купили авокадо, вони, до речі, подорожчали, скоро закінчаться. Тому ми багато взяли, дуже багато. Кілограм 15. Ну, дали знижку нам, 2 євро. Прикольно. Ось, ну, машинка, і там овочі, горішки, всякі такі смаколики. Рухаємось вперед, рухаємось вперед. Сьогодні немає запланованої трансляції. Немає. Але можливо буде. Можливо. Скажеш у сні? Знаєте, якщо у вас є план закупів, те, що ми вчора розмовляли з моєю супер-пупер-клієнткою з Ізраїлю в прямому ефірі, якщо не бачили цей влог, переходьте обов'язково номер 61. Там є дуже цікаві такі лайфхаки, які вона розповідає про те, як приготовлювати їжу трішки там. Але найбільший лайфхак і користь, яку вона здобула з супроводу, це пораховані продукти на тиждень.
Вона каже, Ростоку не виникає питань. Ростоку немає бажання переїдати. Відкриваю холодильник, живу на повну, кайфую. Ах, просто оргазм. Причому вона вже має бог дітей. Можливо, і пора тобі. Ну, не дітей, можливо, а оргазм. Від їжі. Спорту. Трошки дурні, да? Коментарі пішли, щось мене занесло, так що... Головне, це в Ютубі нікому не поширюйте, добре? Оце відео. Ну, то скажуть, що я занадто класний. Ну, чи можливо, так є просто? Я не знаю. Спірне питання. Дуже спірне. Дякую вам. Дякую. До сліз мене просто тільки що компліментами засипало. Так приємно. Дякую. Ну що ж, настав наш час обідати! І ми вже були у супермаркеті, приїхали, попрацювали трішки, я повчився. І також зараз ми бачимо, згідно грамажу рівня 4+, по шкалі раціонального харчування ми приступаємо. Дякувати Богу, що Настя це все приготувала. Я не знаю, просто мій би витвір мистецтва, якщо б я це готував, був би набагато гірший, тому насолоджуйтесь, надихайтеся. Сподіваюсь, що запишемо відеорецепти, а ті, хто вже в приватному супроводі, ви маєте багато приватних відеорецептів закритих. Я вас вітаю з цим. Обов'язково підписуйтесь на посилання в лінку саме Ютубу чи Фейсбуку, там є посиланнячко, ви заходите туди, реєструйтеся, там є багато корисної інформації. Я з вами буду в приватному чаті спілкуватися через нашого помічника, і там будуть також деякі смаколики, ви дізнаєтеся по шкалі, по харчуванню, по рецептах. Так що дійте прямо зараз! Вау! Ю-ху! Ну що ж, ти мав бажання взагалі виходити, просто треш був. Сидиш вдома, маєш доїсти. Шкала раціонального харчування +3. Сидиш, зависаєш, не знаєш, як діяти. Має бути пряма трансляція з моїм другом дитинства. До неї треба підготуватись. Але ні! Треба себе заставити, треба активуватись, треба почати валити. Треба довіряти собі. Довіряти собі діяти. Бо якщо ти не будеш довіряти собі діяти, ти програєш. Дія активовує твою внутрішню силу, знаєш, це не купишся, той стан, коли ти приходиш сюди, ти викладаєшся на повну, і це дає тобі імпульс до нового, до чогось яскравого. Піднімай свою жирну дупу, зроби якусь активність, яка тебе буде задовільняти, чим більше ти сидиш, думаєш над своїм життям, над життям інших, над життям країн. Твоє життя просто просирається. Викидай ту парадигму, перемикай її. Вимикай її. І це все буде працювати в тому діапазоні. Якщо ти цього зараз не зрозумієш, рано чи пізно ти це зрозумієш. Як я говорю, учасники, які до мене приходять через 2 роки, як вони спостерігають, кажуть, де я був, де я була раніше. Але ти не зміниш себе. Має бути тригер, перемикач. Якщо він зараз, дивися моє відео, надихайся, дивися інформацію по євродієтології, підписуйся, став лайк, по-любому виграєш. Як тисячі, то вже десятки тисяч людей, які в мене були і мають дотик зі мною. І це прикольно. Я на твоїй стороні, я знаю, що ти можеш перемогти, в першу чергу виграти цю битву, яка сформувалась несправедливо проти тебе. Я на твоїй стороні, проявити тебе. Допомогти тобі це зробити.